є ось така інформація про наших у Криму заступників голови меджлісу українсько-татарського народу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова, засуджених в окупованому Криму, видали турецькій стороні. Про це повідомив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, передає «Українська правда». За його словами, Чийгоза і Умерова спершу привезли до Сімферополя, потім літак забрав їх до Анапи, а близько години тому літак із представниками меджлісу українсько-татарського народу вирушив до Анкари. Джемілєв наголосив, що цей обмін став можливим завдяки домовленостям, досягнутим під час візиту президента Туреччини Реджепа Ердогана до України. Ось такий результат ми маємо цих домовленостей. Ну і про іншого президента, точніше прийдешніх виборів, але не тут, а у сусідній країні-агресорі. Російська телеведуча Ксенія Собчак, яка раніше повідомила про плани балотуватися на президентських виборах, сказала, що її не можна судити за слова про приналежність Криму Україні. Таку думку вона висловила в інтерв'ю РІА Новості. Вона зазначила, що у законі немає ні слова про консультацію факту і навіть про висловлення своєї думки, яке не збігається з державною. Напередодні, на першій з моменту оголошення планів щодо участі у виборах прес-конференції, Собчак заявила, що Крим з точки зору міжнародних норм під юрисдикцією Києва. Крім заяви по Криму, Собчак своїй першій конференції, скажімо так, пообіцяла розпустити Держдуму, поховати Леніна і відкрити Кремль. Ну, ось така цікава програма. Крім того, вона заявила, що вважає помічника російського президента Владислава Суркова відповідальним за війну в Україні. Цікавий момент з цього приводу щодо постаті Ксенії Собчак на посаді кандидата, так, у кандидатстві в президенти. Обговорити хочемо це із Андрієм Золотарєвим, політичним експертом українським. Доброго вам вечора. Здравствуйте, пане Андрію. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, все ж таки Ксенія Собчак, що ось так тиражує свої наміри балотуватися, має якісь шанси? Чи це технічний кандидат? Технічний, то для кого вигідний? Ну, щоб телезрителям було понятно, Ксенія Собчак, як фігура медійна, розкручена, яку знають в кожній російській сім'ї від Владивостока до Калининграда, является пикантной приправой к довольно скучной, унылой картине предстоящих президентских выборов, когда и так ясно, кто победит. Но надо поднять явку, надо придать выборам какой-то интерес. И, естественно, вот в качестве такой пикантной приправы выступает такая экстравагантная телеведущая и шоу-звезда Ксения Собчак. Ви вважаєте, що направду цей запит, такі гасла, так, що продукує Ксенія Собчак, її висловлювання, що не подобається, приміром, там прес-секретарю Путіна Піскова, що висловився з приводу цих заяв, вони неправильні по суті і по формі, вже також у медіа, вони реально відображають, що от у Росії є такі люди, що от так само і думають, як думає Собчак, і вони підуть за неї голосувати. Чи це все в цілому фарс? В цілому, скажу одразу, сегмент розділяючих точку зрення Собчака, тому що Крим є українським, це дійсно так, з точки зрення міжнародного права, всього-то 5-10%, не більше. То есть основная масса россиян, она заражена вот этой имперской идеологией вставания с колен, собирания земель и так далее. И вот в этом плане, естественно, Собчак пошла против течения. Но какие-то последствия для нее не будет. Мы не раз это видели. Ну, надо вспомнить то, что в 90-е годы, когда ее отец Анатолий Собчак подобрал Владимира Путина, который после германской командировки оказался не у дел, страна распадалась, он испытывает определенные, скажем так, человеческие чувства к Ксении, и, судя по всему, по той истории с деньгами, в обиду не дает. Угу. Зрозуміло, Андрій Золотарьов висловився з приводу ось такої одіозної заяви, одіозної Ксенії Собчак балотуватися на посаду президента Російської Федерації. Будемо стежити і за цими повідомленнями. Красно дякуємо, що ви з нами.